І в Володарщині проводиться фестиваль козацтва, але з причин, пов'язаних із деякими моментами, відкриття у нас почнеться буквально за 15-20 хвилин. Але я хочу проанонсувати ті речі, які будуть відбуватися саме на цій поляні. Пишатися тим, що ви сьогодні були на цьому святі і отримали задоволення від того, що відбувалося на цій поляні. Якщо ви бачите... Ви стали свідками чудового прекрасного концерту. Україна сьогодні запропонує святі самого-самого високого рівня. А все працює. Все мені то раз. Раз, два, три. Раз. Мо. Вибачте, лише це інтрига, що я розповім зараз і все. Ви бачите, не будете? Ні, не будемо. Ну, такі добре. Я розумію, виступ буде козаків, посвячення козаків, ну, це все, що я можу сказати. У нас, щоб динамика нового не пропадала, ми Теодоровську називаємо і посвячуємо перегляд. Ну, це така умовна посвята каталізована. Зумієте, вона придумана дуже давно, багато років. Зумієте, в тому скільки буде з учасників в цьому конкурсі і таке інше. Тож, будь ласка, всі ті, хто бажає прийняти участь у спортивному конкурсі з армреслінгу, будь ласка, підходьте і реєструйтеся біля станка. Ще раз скажу, що будь ласка, всі ті, хто будуть зареєстровані, матимуть можливість взяти участь у цьому змаганні. Идет подготовка к началу праздника. Запросимо сюди наших почесних гостей. Кабуна Миколу Степановича, генерального директора сільськогосподарських підприємств ФК ЛТД. Привітаємо обласками. Ушинського Василя Євгеновича, голову села Тарган. Вітаємо обласками. І наших гостей на чолі із батьком Олегом,
керівником козацького гурту з острова Кортиця. Привітаю вас! Слово для привітання надається Роману Васильовичу Ковальчуку. Будь ласка, Роман Васильович. Доброго вечора всім присутнім. Я завжди казав, кажу і всі свої виступи розпочинаю такими словами. То не людина, яка говорить, читаючи текст, а людина говорить завжди правдиво, чесно, відверто, коли вона говорить від душі, від серця, без всяких бумажок, так як це роблять наші депутати, на жаль. Тому буду говорити, як є, буду говорити, що на душі, можливо, трошки довго, але на правах уже організатора, вибачайте мені. Звідки взялося це свято? Ви не повірите, таким мене вродили батьки. Це ніяка не передвиборча кампанія, це ніякі не передвиборчі перегони. Це просто свято для людей, яке націлене на те, щоб зробити щось якесь світле і добре у житті тих периферійних громадян, які живуть не в столиці, а живуть десь на околицях області. Це свято для того, щоб відроджувати наші традиції. Це свято для того, щоб вселяти далі розуміння того, що є громада, є єдність. Є багато людей, які можуть збиратися разом, вирішувати питання різні. Я дуже вдячний всім тим, хто допоміг і допомагає це свято зробити. В першу чергу хочу подякувати тим керівникам наших підприємств, і Каплуну Миколі Степановичу, і іншим усім, хто допомагав нам і допомагає. І скільки ми не зверталися, вони завжди нам не відмовляють у допомозі. Я надію, що сьогодні буде до 5000 чоловік тут, ми так розраховуємо. Дай Бог нам, щоб погода не завадила. Особлива подяка моєму помічнику і заступнику Валерію Васильовичу, без якого це свято, мабуть, не відбулося. Козаки мали із Запоріжжя оцінити наші справи. Вони за це, я думаю, окремо скажуть слово. Тут сьогодні будуть виступати різні гурти, і буде виступати людина, яка читає Кобзар. Буде виступати бандурист на запрошений. Ви побачите, ми будемо всі зусилля прикладати для того, щоб наше суспільство стало як можна багатшим, щоб ми були більш багатші духовно в першу чергу. От. Всіх вас зі святом, всіх вас поздравляю, всіх радий бачити. Слава Києві. Хочу сказати, що якраз у Києві на Майдані Незалежності, це було 16-17 грудня, в ніч. Ще 2013 року ми одностайно обрали духовний гетьмана Майдану Шевченка, духовний керівник козацького гурту з острова Кортиця. Вітання ваші оплесками. Дякую за можливість привітати вас і всім привіт, славних берегів Дніпра і матинки Хортиці. Це в першу чергу. Ну, я дійсно сьогодні став свідком проведення і кухарського конкурсу, де готувалися страви козацькі. Що організував. Фестиваль починався з самого початку дня рибальським конкурсом і готуванням їжі. Я радий, що сьогодні ми зараз з вами разом продовжимо це свято. Я вас ще раз вітаю і хотів би пострілом з казацької гармати сповістити навкруги про наше свято. Вітаю вас! Слава Україні! Ну і... дух козацтва, справжній дух Хортиці, справжній дух Запоріжжя. Ще раз наші вітання. І мені здається, прийшов час розваги. Чого, бать? Ну що, ви не проти? Розважитись, ти ж вітає гостей, розважитись. А чому б не розважитись? Що робити будемо? Може горілочки ви? Ой, Гатило! Тобі тільки горілку пити. Ну, що ще робити? Спочатку розважувати, потім ми горілки поп'ємо. О, добре. А я так кушання був на базарі, то ось батага на тютю зміняв. Ну що, весь наш тютюн віддав чи що? Та ні, трішечки. Ну покажи, що вмієш. Порайся, спробую. На тебе подивився, а зараз спробую. А ну ж давай.
О! Це непогано. Трішки поспішає, так, бачиш? Мабуть, дівчатам хоче спробуватись, а? Ай, добре, ляска. Ой, розкотики! О! Молодець! Батьки нам прийде. Добре, ляска, іди, бачиш. Так, а як же, Гатило? Чуєте, козаки? Чого? А ви ось цієї колоди. То й що? Щось вже надумав. Ближче, ближче став. Добре. Отекучі. От цю шапчину десь бити, а? Так а чи? Син, то може ногою збивай. Ти, то мабуть, ногою. Та якою ногою? А чи? Що ви таке прийде? Шаблюкою. Батогом пробуйте. Гей, ви чуєте, каже батогом. Гатило. Чого? Так може сам і спробуєш, покажеш нам як треба. Давай спочатку. Та ні, батько, руки тремтять після вчорашнього. Син, так може ми з тобою заб'ємо на... На що? На що? На горілочку. А, дійсно, хто сіпіє, той і п'є. Добре. Гатило, ну. А мені? Перебивай. Давай, пей. Ну, добре. Давайте. Батько, перший. Ні, давай, синку, ти перший спробуй. І от вам хрест не зійде. А зараз і подивимо, зібі чи не зібі. Спочатку поміряти треба. Давай міряй. Батога придбав, а рапника тримати ще не вміє. Я сказав тобі не зібі. Дійсно, бачу. Дивись, як треба. А що? Я батька також не зібі. Батога мінніше, то і сильніше. Ви ж розумієте? Ех! А ну ж, батько, давай. Та ну його до біса! Та ні, бритове, щоб батько та не вбив, та не було ж такого ти ніколи. Не кажи, а ну відходь. Ти чого, батько? Вбив! Ну вбив, але ж ми батогон, батько. А яка різниця, головне, що вбив. Батько, ти бач, тілок не роби, це ж не шапка. Та нічого, нічого, зато вареники можна процидити, картопельку. Ой, ну дійсно, пішли горілочку пити, дай картопельку. Куди ж ти зібрався? Без батька та й горілку пити. Ні-ні, синку, вставай отут. Вставай, вставай. Шановні, подивіться, яка в мене зараз гарна колода вийде. Де колода? Стій, не крутися. Ось це точка, стій. О, добре. Ей, малий, тікай! Ти там часом не скарапудився, га? Батько, ось спочатку... Гілочки спробуй збити, а? Синко, як йому їх збивати, га? Батько! Отакочки чи може зразу отакочки? Та ні, батько! Що ти бігаєш там? Ми по самі вуха. Добре. Ну, не знаю, як вийде, так і вийде. Тримай. Батько, ти ж... Ти зачепив? Давай ближче, батько. Що ти лякаєш? Давай. А тепер по самі пальці. Ей! Зачепив? Зрізно. Батько, давай. А ну, другу тримай. Е? Так, а ну, стань на місце. Кажу, бо стій, а батько, бей. По дупі заробиш. Це, батько. Ой, батько, з нами пальці врізали! Ти лепе! Не зачепив, а? Пальці не зачепив! Гарно! Батько! Ну, це дурниця, ти спробуй ось такого. Ей, ні-ні, синку, я так бити не буду. Чого, батько? Ну як, чого, обличчя ж можна зіпсувати. Чуєш, батько, таке вже не зіпсуєш. О, це пий давайся, пий. Ні, а стій! А якщо я, синку, тебе там по носі зачеплю? Так що? Так ти ж горілку хортиться від води, не відрізниш. Так нам більше горе буде. Що? Що? Я буду пити горілку, як воду. О. Ні, ви чули, га? Так він ось у нашу козацьку горілочку та й забульбенить. Так і я. Забульбеню, а що? Ну, а давай. А ну, ви йому покиньте, побачите. Ні. Гатило, давай я вам ріжу нижче. Воно все і витече. Може, не треба, батько? Не знаю, як вийде. Гей! Добре відрізав! А ну, а ти не закипив, синку! Та ні, батько, ось слава тобі, Господи, багато горілки не вип'єш! О, дійсно, мабуть, не вип'єш. Чуєш, батько? Чого? А давай якого-небудь
гостя та до нас сюди та наказати їй. Ну а чому б ні? Он дивись, дівчат, ні, дівчата в нас для іншого. Ну давайте когось виведемо, давайся. Давай. О, тягни цього, тягни. О, дядька. У нас його тягнуть всі. Зараз. Тримай його. Ого. Дивись, набагайте його заробити. Ти диви, посміхається, як останній раз. Як останній раз, дійсно. Ну давай, батько, пий. Добре. А ну стій, залишився. А тепер посани пальці. Ей! Не хвилюйся, не зачав. Другу тримай. Дай я другу зроблю. Ні, краще я сам. Ти он на колодах тренуйся. Посани пальці. Ой, полетіло, живи. Тільки це ще не все, друже. Як що ще? А де моя шаблюка? Батько, рубати не треба. Батька добра, смілива людина сусіднього села. Синку, так ти не збирався рубати, вона ж в мене давно тупа. Ну, батько, як ще не рубати? Хто її нагострив? І зарубати ж можна було людину, або поголити. Ні, то синку не для того. А за сміливість горілочки треба налити? Треба. А треба випити з шаблюки по старому козацькому звичаю. Тримай, друже. Гей, Гатило, де грості? Чому скільки не налієш, то все вип'є. Роздобули самогончику, ти його приговорити. Гост. Хто сказав? Ти вип'єш дві чарки, в тебе різкость пропаде. А куди наливати, синку? Куди налити? Є куди налити? Що нема куди лити, бать? Куди лити, чи що? Я ж тобі кожули мені до рота. Чи то я дурний зовсім. Ви знаєте, вчора отуди отаких штук 5 влізло. То вчора було, бать? Батька, ось моя маленька чарка. Давай наливай сюди. А яка сьогодні величенька. Гарно лється. Повірте мені, ще гарніше п'ється. І під ваші області. Підтримайте для дружніше. Давай, пішла. Як Кьоша підбив. Вони чарку. Добре. Чарку. Нічого. Молодець. Дякую, спасибі. Давайте, козаки, ще одного. Виводьте ще когось. Для нього ще ось є зілочка. Це буде отак? Чи це буде отак? Ну ж давайте поболіваємо за голову села, за Василя Євгеновича. Тому що він тримає удар за всіх тарганців, за всіх надросівців і за всю Володарщину. Можемо продовжити? То да, то є да. Бать! Чого тобі, синку? Якщо це дуже такий сміливий, то я хоч на Європою. Синку, може не треба, тренуйся на колодах. Ні, батько, колись починати ж треба. От на цьому як ми рішимо, треба починати. Тоді на ньому і тренуйся. Ще багато поглядів. Багато дітей, ще коли ну, зараз я поміряю, і все буде добре. Давай вже міряй. О, добре. Трішки нижче. О, добре. І так. Чекай! Я розумію, наскільки зараз тарганці і надросівці, і взагалі вся володарська громада переживає за те, як відбудеться саме цей відрізок цього чудового дійства. Чи буде
чи не буде? Буде, буде. Буде? Ну ж тоді хай буде. А жінка як переживає, я навіть, я вам кажу, що дивлюся на неї, і серце кров'ю обливається. Шановний, можна? Будь ласка. Андрію! Що? Давай пожартуємо трохи, а? Давай, а ти що ти не думав пісувати? Чекайте, батько, погляньте. Готаю задовгі для нього це. Може не треба, га? Нехай дочки тримає. Готаю, вийшов, батько. Готаю. Чого? Та ганці! На дросиці підтримайте свого предводителя. І так, дроб барабанна. Виключите мікрофон. Так, стійте, я вже забув, що я хотів сказати. Синку, а якщо ти по пальцях вріжеш? Ну що? Що-що, чим він шарпу тримати буде, а дулю москалям крутити, га? Ну? А? Жіночку попистити. Дійсно, без пальців, це як? Так а що робити? Байте, ну я зараз ще раз поміряю. Давай міряй, батога. Гатило, міряй, батога. Тільки обережно. Давай поміряємо. Далі, отако. От-то-то. Добре. Ой, зараз пальці до неба полетять, я вам кажу. Ну давай вже бийка, що? А, стій! Стій, синку, господи. А що, чого таке, батько? А чого, чого? Вілочку йому вже не потрібно, дай сюди. Це як, батько? Як? Жартувати так жартувати. Ой, пропала людина, я вам... Синко, давай міряти. Якщо без рук, то саш, він твоя без голови. Давай міряти, батога. Давай, батько. Бо ви знаєте, може низенько врізати, і горе буде. Бо я ж таке тільки з колоди роблю. З чоловіка сьогодні перший раз. Як раз. Ай, батько, засоби. Що таке, які засоби? Стій. Це ти, мабуть, про очі? Та ні, батько, які ж в очі? А, так вуха стерчать. Добре. Тримай. Давай, пий. Давай, бачиш? Та пий же скоріше, бо втече. А, ні, чекай, батько, чекай. Чуєш, батько? Чого? А може очі зав'яти? Нічого не дає. А давай дійсно, може, цьому зав'яти? Та ні, не цьому, батько. Ні, ну ти надумав, га, дійшло тобі у рота. Чого ти лаєшся, батько? Так їй вже нічого не бачиш. Ну нічого, ай! Пив! Так куди ти до піста пішов? А що, втік? Чекай, ні, він там стоїть. Залишиш без музики, ось концерт. Отако. Отако.